Два імпланти, яка ціна? Якщо брати умовно знімний протез на двох імплантатах, то він може виготовлятись декількома варіантів. Перший варіант це на бол-абатментах, це спеціальні такі кульки. Але цей варіант я не рекомендую, тому що зазвичай ці кульки доволі швидко розхитуються. Краще розглядати варіант на встановлення двох імплантатів і на них виготовляти титанову балку, тобто яка буде виконувати оцей замок, за рахунок якого протез буде триматись. Якщо брати по вартості, ви встановлюєте два імплантати, чекаємо орієнтовно 2-3 місяці, поки імпланти стабілізуються. І далі встановлюємо балку і сам протез. Якщо брати по вартості, балка орієнтовно в районі 20 тисяч і протез в районі там також до 40 тисяч за конструкцію.